Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сумдипу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. На початку поточного тижня відбулися творчі конкурси для вступу на навчання до Сумдипу імені Макаренка за кількома спеціальностями для тих абітурієнтів, що вступають до навчально-наукових інститутів фізичної культури та культури і мистецтв. Тих, хто вирішив подати документи на навчання до кузні спортивних кадрів Сумщини, набралося понад 80, і конкурсна комісія навчально-наукового інституту фізичної культури розділила усіх бажаючих на два потоки. Серед абітурієнтів – представники різних видів спорту – легкої атлетики, лижних перегонів, біатлону, хокею на траві, футболу, художньої гімнастики, видів єдиноборств тощо, яким належало проявити свої здібності у тестах за програмою «Королеви спорту» і «Спортивної гімнастики». У легкій атлетиці це біг на 100 метрів у юнаків і дівчат і довга дистанція 1000 метрів у юнаків і 800 у представниць кращої половини людства. Серед претендентів на студентський квиток є і спортивні зірки вельми високого рівня. Так, скажімо, неодноразовий чемпіон України серед юнаків і юніорів у бігові на 400 метрів, фіналіст юнацького чемпіонату світу 2017 року, переможець численних міжнародних матчових зустрічей як на змаганнях просто неба, так і під дахом Ярослав Демченко. На 100-метрівці він без особливого напруження показав результат 11,31 секунди, а у бігові на 1000 метрів суперничав з випускником Сумського кадетського корпусу Дмитром Грущаком. Втім, лише до заключних 200 метрів дистанції, на яких спромігся зробити 7-секундний відрив і фінішував з результатом 2 хвилини 46 секунд. У дівчат студенткою навчально-наукового інституту фізичної культури побажала стати чемпіонка України серед дівчат і неодноразова призерка юніорських чемпіонатів України зі спортивної ходьби Аліна Ткач. На незвичній для неї швидкоплинній дистанції 100 метрів її результат 15 секунд рівно, а от 800-метрівку майстриня спортивної ходьби подолала з величезною перевагою над іншими абітурієнтками 2 хвилини 28 секунд. Друга частина – творчого конкурсу «Гімнастика». Ну, як гімнастика? Враховуючи той факт, що останні 15 з гаком років уроки фізичної культури у загальноосвітніх школах України завдяки численним експериментам освітянських функціонерів перетворилися на безсистемність і безпринципність, рівень фізичної підготовки випускників шкіл визначає не сумлінність викладача фізичної культури, а власна ініціатива самого школяра. Як у юнаків, так і у дівчат тестувалися гнучкість, акробатика і силові вправи. Варто відзначити, що базовий рівень підготовки абітурієнтів доволі непоганий, а співпраця з досвідченими викладачами профільних кафедр дозволить за 4 роки розфарбувати кожного з цих юнаків і дівчат до унікальної яскравості спортивної зірки. Претендентів на вступ до навчально-наукового інституту культури і мистецтв за спеціальністю 024 хореографія, члени комісії, у складі якої заслужені працівники освіти України Ірина і Станіслав Тригуби, розділили на кілька груп, аби кожному абітурієнту приділити максимум уваги. Перша хвиля творчого конкурсу відбулася 8 липня, ще одна для випускників училища мистецтв і культури імені Бортнянського запланована на 19 липня. Спочатку для всіх так званий екзерсис біля станка. Рухи, які допомагають визначити наявність або ж відсутність школи, закладеної попередніми педагогами у танцювальних школах і самодіяльних гуртках. А вже потім індивідуальні виступи абітурієнта. Танцювальна композиція підготовлена спеціально для творчого конкурсу, яка має якомога повніше розкрити весь його потенціал. Прискіпливими, але водночас вельми доброзичливими педагогами оцінюється техніка виконання, артистизм, фактура виконавця – саме ті якості, які дозволять майбутньому студенту і підвищити свою індивідуальну майстерність і стати членом одного з численних університетських танцювальних колективів. Індивідуально з кожним майбутнім студентом працює конкурсна комісія, яка оцінює рівень підготовки тих, хто бере участь у творчому конкурсі за спеціальністю 025 «Музичне мистецтво». По достоинству оцінять геть усіх – від вокалістів до інструменталістів. Перші мали виконати абсолютно різнопланові твори, як з музичним супроводом, так і акапельно, співаючи мовою оригіналу класичних творів і українською. Що ж до інструменталістів, а тут безліч напрямів, то для них пропонувалася програма з 4 творів –
перший великої форми, поліфонічний твір, а також дві різнохарактерні п'єси, одна з яких – українського композитора. Максимально можливі 200 конкурсних балів, крім того, конкурсна комісія враховувала досягнення лауреатів престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсів, підтверджені відповідними оригіналами дипломів. Минулої середи офіційно стартувала вступна кампанія. Приймальні комісії закладів вищої освіти України почали прийом документів у абітурієнтів. Сумський державний педагогічний університет традиційно готує фахівців широкого спектру дисциплін педагогічної, соціально-політичної, історичної, філософської освіти, іноземної та слов'янської філології, природничих, фізико-математичних, системних наук та кібернетики, фізичного виховання, спорту, здоров'я людини, фізичної терапії, хореографії, музичного і образотворчого мистецтва, а також менеджменту і туризму. 4 навчально-наукових інститути, 3 факультети пропонують абітурієнтам 2019 року надзвичайно широкий спектр з 41 спеціальності, за якими в Сумському педагогічному університеті імені Макаренка готують здобувачів вищої освіти. Серед них 4 нові, які з'явилися у додатках до правил прийому на навчання – хімія – науковий напрям, менеджмент, історія і археологія, а також унікальна для нашого регіону міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. Нагадаю, з нового року в педагогічному університеті почав роботу новостворений структурний підрозділ «Центр професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання», і підсумки цьогорічної вступної кампанії стануть показником ефективності роботи цього центру. Звичайно, є певні проблеми з прийомом заяв від абітурієнтів, які вперше беруть участь у вступній кампанії. Хтось скопіював не той документ, хтось не туди завантажив потрібну довідку. Але доброзичливі і уважні члени приймальної комісії з розумінням ставляться до всіх, допомагаючи кожному. Вже перші кілька днів прийому документів засвідчили позитивну динаміку зростання кількості поданих заяв. Значна частина тих, хто здійснив подачу документів у електронному вигляді, вказавши з-поміж інших бажаних для нього університетів і СумДПУ, пріоритетом для себе визначили саме Сумський державний педагогічний. Навіть проміжні результати прийому документів до СумДПУ, за словами першого проректора університету Любові Пшеничної, свідчать про те, що профорієнтаційна робота викладачами Сумського педагогічного університету була проведена ефективно. Сьогодні ми вже маємо певну кількість абітурієнтів. Їх близько 1000. За 2 дні, 10 та 11, подані заяви на всі без винятку задекларовані спеціальності, які мають ліцензії для вступу на навчання, і за освітньорівним бакалавр, за освітньорівним магістра. Яким найбільше користуються попитом спеціальності? Ну, звичайно, це дошкільна і початкова освіта, це туризм, історія, фізреабілітація, тобто ерготерапія та інші спеціальності. Мені сьогодні дуже приємно говорити про те, що ми маємо нові спеціальності – це міжнародне право та менеджмент. І на кожній із цих спеціальностей вже є подані заяви абітурієнтів щодо вступу на навчання. Буквально вчора Міністерство освіти і науки оприлюднило державне замовлення, фіксоване державне замовлення на підготовку кадрів. Звичайно, що більшість спеціальностей – це відкриті пропозиції. Але за державним замовленням, де визначається в межах університету, ми також маємо це і мова англійська, німецька, французька, це спеціальна освіта, логопедія, олігофренопедагогіка, це фізична культура і спорт, а також мистецькі спеціальності, такі як хореографія, музичне мистецтво та образотворче мистецтво. І сьогодні вже абітурієнти можуть чітко визначитися і претендувати на ті бюджетні місця, які є. Сьогодні також завершується 12 липня творчі конкурси на творчі спеціальності. Це музичне мистецтво, хореографія та образотворче мистецтво. Бо один із
іспитів, які складають на сьогоднішній день, вони враховуються при вступі на навчання за цими спеціальностями. Хочу сказати, що користується великим попитом сьогодні і фізична культура, і спорт. За час творчих конкурсів, які проведені були з 4 по 10 липня, близько 80 абітурієнтів взяли участь у творчому конкурсі, і уже 47 із них подали заяву на вступ на навчання саме до Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про спортивні досягнення студентів і випускників Сумського педагогічного. Вихованка Сумської хокейної школи, випускниця Інституту фізичної культури 2008 року, свого часу гравець національної збірної України, чемпіонка Європи, бронзова призерка чемпіонату світу, срібна і бронзова призерка розіграшів Кубка європейських чемпіонок з індерхокею Марина Виноградова, яка з 2009 року виступає за хокейний клуб «Амсікора» з Сардинії, а з 2015-го має італійське громадянство і грає за збірну Італії, вдруге визнана кращим гравцем італійського національного чемпіонату з класичного хокею на траві. Вперше вона стала італійською хокейною прімою у 2015 році. З Виноградовою у складі «Амсікора» вже тричі ставала чемпіоном Італії, а цього року вперше оформила золотий дубль, вигравши і Кубок Італії. За сезон Марина забила у ворота суперниць 15 м'ячів. До речі, національна збірна Італії з Мариною Виноградовою у своєму складі вийшла до фіналу відбору на Олімпійські ігри 2020 року в Токіо. Ще один випускник Інституту фізичної культури, рекордсмен Сумщини і чемпіон України зі штовхання ядра Ігор Мусієнко відзначився перемогою на всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичних метань пам'яті заслужених тренерів України Леоніда Смілаша і Анатолія Кончиця, які відбулися на тренувальній базі у Конча-Заспі. З результатом 19 метрів 69 сантиметрів, показаним у передостанній п'ятій спробі, вихованець Дмитра Корнієнка залишив на другому і третьому місцях Віктора Самолюка з Київщини 19-24 і його земляка Миколу Багача, у якого 18 метрів 87 сантиметрів. Новоспечений випускник бакалаврату Навчально-наукового інституту фізичної культури Олег Свистун наступної неділі у шведському містечку Йовле, що на сході Центральної Швеції, у складі національної збірної України змагатиметься на молодіжному чемпіонаті Європи з легкої атлетики у спортивній ходьбі на 20 кілометрів. На сьогоднішній день він посідає 17-те місце у європейському топ-листі серед атлетів віком до 23 років з результатом 1 година 26 хвилин 17 секунд, показаним 24 березня у Івано-Франківську на цьогорічному зимовому чемпіонаті України. Отже, черговий випуск програми «Сумдипу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!